Бавитися з Богом. Якось один чоловік затримався біля гурту хлопчаків, які бавилися на подвір'ї між будинками. Він почав підстрибувати, танцювати, виробляти всілякі блазнівські штучки, щоб розважити хлопчиків. Мати одного з них побачила це зі свого вікна. Через якийсь час вона вийшла на подвір'я, підійшла до свого сина і сказала: «Це, напевно, святий. Сину, іди до нього». Чоловік поклав хлопцеві на рамено праву руку і спитав: «Мій любий, що би ти хотів робити?» «Не знаю», – відповів хлопець, – «а ви що хочете, щоб я робив?» «Це ти мені маєш сказати, що тобі подобається?» «Я дуже люблю бавитися». «А хочеш бавитися з Богом?» Здивований хлопець не знав, що відповісти. Тоді чоловік додав: «Якщо ти будеш бавитися з Богом, то зробиш найкращу річ у світі. Бо всі ставляться до Бога так серйозно, що виглядає, ніби він смертельно нудний і суворий. Бався з Богом, сину. Такого милого товариша до забави, як він, не знайдеш ніде». Один книжник ходив по базару і приглядався до людей. Аж раптом йому з'явився пророк Ілля. Скориставшись нагодою, книжник спитав пророка: «Просвіти мій розум. Чи хтось із цих торговців увійде до царства Божого?» «Ніхто, абсолютно ніхто», – відповів Ілля, заперечливо похитуючи головою. У цю хвилину на базар прийшли двоє незнайомих мужчин. Вони почали виробляти різні кумедні викрутаси, щоб привернути до себе увагу. Незабаром навколо них зібрався чималий натовп дорослих і дітей, які весело сміялися і плескали їм у долоні. Пророк Ілля звернувся до книжника: «Ці, напевно, увійдуть до царства Божого». Книжник підійшов до блазнів і спитав: «Що ви продаєте?» Ті відповіли: «Хоч часто наше серце наповнене смутком, ми продаємо усім радість життя». Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями гір. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою. А якщо й послужать на щось інше, тим краще.